Льоша написав дуже багато гарних пісень. Настя, ну чому тоді він написав «Я волонтерка»? Ну він теж людина, ну бляха-муха. Ну що, люди не помиляються, скажи. Ну що, не помиляються? Я знаю, що людей це образило, і я не хочу це виправдовувати чи я просто хочу сказати, що Льоша цього не хотів. Ну як людина написала «Навмисно, щоб образити»? Ну що це за ціль пісні, скажи, будь ласка. Як могло б трапитися? Батько записав мене заочно в ТРО, і от такі пісні. Я, мій чоловік, у нас багато спільного, але ми з ним не близнюки, і він окрема людина. Я не знаю, це, мабуть, потрібно було. Можливо, це якийсь там Льошин урок, я не знаю. В тебе були за цей період з ним, за ці більш ніж 400 днів, періоди, коли ти казала, це пізд**, Льоша, це ти облажався? Дивися, звичайно.